Всім привіт, ми з України. Давно не було прогулянки. Запрошую вас на прогулянку по самому садочку і навколо. Я покажу, як змінилися рослини і що я тут робила, творила. І що взагалі відбувається, ви можете згодом порівняти результати. Як було, як стало. І, до речі, птахая випустила нові класні прирости. Зараз все покажу, а гортензії в нових горщиках почувають себе, ну, мені сталося набагато класніше. І такі стали зелені, класніші. Тож, давайте. Прогуляємося. Знову тепленько. Було кілька днів такого передиху. Дивіться, кактуси ростуть, хтось квітне, хтось з бутонами, хтось просто вже собі росте спокійнісінько. Кілька днів такої прохолоди, бабайчик у нас квазнячку валяється. 38 градусів, то не 43, вже каже, здається, прохолодою. Дивіться, наливаються. Я скурила лимончики, чай був пересаджений, виглядає вже покрасивіше, то вже не вистачало йому ґрунту. Мейгери, дивіться, як збільшується, класно. Плодики збільшуються, ананасики виїхали всі на вулицю, зараз вийду, покажу. Ну, спочатку зимовим садочком пробіжимось, тут ось щеплення мої, які робила в ролику. Все добренько з ними, все попришивалося, кумкват квітне, кава також вся з бутонами. Ой! Ще зараз вб'юсь, впаду. Вся з бутончиками. Сподіваюсь, буде багато смугастих плодиків. Ще треба наробити щеплень варігатної кави. Тут, здається, така пустота. Але це ненадовго. Все було підрізано. Я вчора зробила тут колосальну роботу. Руки у мене наче впала в клітку з дикими кішками. Вони мене дерли, мстились. Не зрозуміло за що. Бо тваринок я люблю. І це все підрізала, все це згарище, яке підгоріло, все було підрізано. Єдине, що там відірвала лампу, похилилася дуже сильно гілочка з великими мандаринчиками. Ось воно все зелене зливається. Треба чоловіка висмикнути, щоб він мені засверлив там гачочки і підв'язати, підтягнути. Бо одну гілочку тягнула і, звісно, зламала. Тож, дивіться, все чисто, гарно, красиво. Більше їм буде сонечко, плода, може там десь який листочок і залишився непідрізаний. Бо під верхом дуже спекотно, цвітне. Карамбола, не знаю, чи щось зав'яжу, бо я не бачу тут ніяких насікомих, щоб хтось десь літав і її запилював. Тут так трошечки прохолодно, тому вони сюди не дуже поспішають. Загалом плодики, хто зав'язав, то їх класно наливає. Це грейпфрут, дивіться, які плоди класні. Тут на мандарині виявилось багато є плодиків. Треба було просто все почистити і попідтягувати. Тож в мене тут це навіть просторо. Відірвана лампа. Я ще не залучила чоловіку, що я її відірвала. Ну таке, нехай тепер зробить і полагодить. Так, один плодик є на манго має, тож я тут намагалась максимально обережно все обрізати, підтягувати, щоб його, не дай Боже, не зламати. Бо дуже хочу вже спробувати. Тобто дивіться, як ми тут гарненько, красивенько. Ну такого згарища за всі ці роки ще не було ні разу. Реально дуже спекотне літо. Неймовірно, аномально, дивіться, апельсини, поруч мандарин, все так, все переплелося, вже коли будуть достигати, тоді буде зрозуміло, хто з них іде. Тож мені, в принципі, подобається мій результат, як я все тут вчора поприбирала, позрізала, ну, руки постраждали, то таке, помажемо, ага, ще гілочку карамболи треба, карамболу трошки підв'язати, підтягнути. Папайка, так спека їй пішла на користь, яка красуня. Ця трошки повільніше росла, тому не підгоріла так, як та. А загалом, дивіться, вон рука буде, який красивий плодик. Зараз покажу ту папайку. Сподіваюся, що вони мене порадують плодами. Тож все гарно по красоті. О, там вікно домите. Тут ось артанік, теж весь з плодами, зрізане все те згарище, то що хоч видно плоди, як вони виглядають, що буде осіння така хвиля приростів. Тож все знову заросте,
але вже так не пригорить, а наступний рік буду думати, як мені цього не запобігти. Але ж рік на рік не приходиться, і наступне літо воно може бути і прохолодним. Зараз натягнули наверх сітку 45% притінку, не дуже там велику, бо велика притінка мені тут не потрібна. Лише потрібно, щоб верхівки не підгорали і не було такого візуального згарища. Мій грозончик, ветеран, хоч медальку їм подавай за життя, за те, що вижив. У нього була велика прям дирка, прям не просто дирка, а печера була. Мало коріння, але мені дало цього врятувати. У нього є, він приросте, все класно з ним. Він собі росте так. Знизу виглядає не дуже гарно, голки його такі коричневі. Але верхівка нормальна, тож, ну, зазвичай грозоні вони виглядають всі гарненько, красивенько. Ну, а так як цей ледь не загинув, то також нормально. Перероблені ці кампазюхи, що були вже красивенькі, бо їх треба іноді переробляти, оновлювати. Тут також все підрізано, все почищено, навіть з'явився простір, виїхали звідси ці кісточки авокадо, які тут все заполоняли собою, треба все пересаджувати, розсаджувати. Більше сонечка стало кумквату Мейві. Перероблені дві щеплення манго, бо одне я зламала, одне не прижилось, а одне росте дуже гарно. Ось це щеплення. Хто спостерігав за самим роликом, за самим щепленням, ось бачите, який в нього вже приріс, гарний, класний. Ось його ленточка ще такий на штамбіку буде, гарнесенький екземплярчик. І одне щеплення не вдалося, а інше, на жаль, було зламане, коли я тут це підрізала. Тож довелося перероблювати. Пах папайя. Тут також підрізане листячко на ній. Вже на ній є сітка. Тож сподіваюся, що верхівка в неї не підгорить і її треба якось похилити. А от тут є бутончики. Це ж бутончики, так? Бутончики. То сподіваюсь, побачу квіточку і плодик. І буде зрозуміло тоді, чи варто мені тримати тут вдома цю рослину. Чи може вона вже не така там офігенно ароматна. Ні, ну в принципі вона смачна. Навіть покупна, якщо вибрати таку, знаєте, гарний екземпляр, доволі такі стиглий, камеліки, то папайя, ну, смачна. Калатеї, все з ними також добре, попересаджувалась частина. Ось ділянці знову будуть квітнути, ці ділянці. Взагалі кайфово, вона так над ставчиком цим маленьким. Тому отримує більше вологи. Ну, вже тут є сітка, тому вони вже не перетворюються на сухе сіно. І їм буде покомфортніше. Афелія з Давидом на своїх пастах. Занбокан, дивіться, які класніші плоди. Також гілка похилилася, треба підв'язувати. Загалом я все підв'язала, але йому хочу збільшити горщик і більш таку міцну опору, тому що дивіться, як вже цим цимбіюм похилилась гілка з плодами, вона прям так дугою вигнулась. Тож треба ще доробити, йому збільшити горщик і дуже добре підв'язати. Тут є також дирка. Хтось виїхав. Всім, до речі, ще внесла доправку від Тінторі, зараз його видно. Це той рангпур, який був взимку пересаджений, і він хоче, щоб я йому підсипала ґрунту під низ. Його можна достати. Я вже подивилася, там багато коріння. Можна його просто достати, підсипати йому ґрунту. Мейєр, який переїхав недавно, новий горщик. Тут все також підв'язане, манго з плодиками. Десь в нього тут були побільше плоди, бо тут така була ювелірна робота по підв'язуванню, щоб не зачепити жоден плодик, який є, і виявилося, що є плодик ще отут. Тут ще й мандаринчик з плодиком. Тож все підв'язане, все розтягнути по своїх таких напрямках, окрім лайма. Тобто санбокан треба підв'язати, мандарин кінг і лайм. На ньому дуже багато плодів, не все зразу видно зараз.
бо вони зелені, зливаються з листочками, але плодів багато, і вони також дуже сильно похилили мені гілку. Він ось наліз і на лемкват. Бачите, від тяжесті плоди наливаються, гілки стають ще тяжчіші, тяжкі. Ось, і так ось похиляються. Але тут треба допомога чоловіка, я сама не впораюсь. Я йому про це повідомила, тож чекаю, коли він знайде час приділити мені, щоб підв'язати мої рослини. Тут треба в стелю, в ті перемички, засверлювати гачки і потім підв'язувати ці гілки, і то обережно, тому що плоди вже багато, вони тяжкі, гілки дуже сильно похилилися, деформувались, і при таких от підтягуваннях вони ламаються. Це я вже перевірила на мандарині King. Ось лимончики з лимончиком. Бачите, цей листочок вже своє віджив, він відпаде. Цей плодик також рослинка скидає, він відпаде, зелений залишиться. Тож, все рослинки регулюють, скільки їм зручно, як їм це зручно. Австралазіку тут не було нічого складного, вже багато плодиків видно, і хорошо їх видно. Тож, я її трошки підперла, підтягнула, вже хоч не висить над головою. Ось кумкватик також з квітами. Ой, ось його. Це мій кумкват Нордман. Я показувала його пересадку. Тож взимку пересаджувала. Він також, як бачите, квітне. Вчора всім внесла доброго. Зараз зніму ролик. Тут треба буде зволожити це зелене покриття, щоб не було такої дуже надмірної спеки. Тут все. Ну, таке може ще бути під верхом. Такі листочки підсохнуть. Треба все попідбирати і загалом буде гарнесенько і чистесенько. Ну, на тиждень вистачить. Хоча вже дуже багато підрізано таких підгорілих гілочок, тож вже багато листопаду не буде. Так, все в зимовому садочку, так, оцього холостяка. Тож, теж розтягнула, підрізала. Якщо не дасть мені ще плодів, просто його перешиплю. В горщику він дуже гарно, де плоди такі вони були насичені, а в ґрунті щось йому не альошо, він хоче, я не знаю, хоче, мабуть, ще більше простору і більше наростити крон, але цього я йому вже дозволити не можу. Тож на цій поличці заїсться, що пусто, але це буде недовго. Скоро все почне заїжджати по своїх місцях. Що в мене є таких холостяк? Так, це фрагола з плодиками, це Еремо Оранж. Дуже б вже хотілося подивити, що там за плоди такі, і вирішити, чи треба мені ця рослина. Бо австралазіка все понятно, з іншими мікроцитрусами теж зрозуміло, а ось з Еремо Оранжем не зрозуміло. І він такий росте собі такою верблюже колючкою, я його порозтягувала, підтягнула до гори і чекаю. Чого чекаю? Перших плодів. Чекаю від нього перших плодів, які він мені поки не дає. Нагадаю, що триває збір для Збройних сил. Участь приймають ось такі ананаси вже з плодами. Тож поспішайте, не забудьте посилання, я, звісно, залишу. Також гортензійка, триває пересадка всяких сукулентів. Ці також залишилися вже на вулиці і будуть достигати на вулиці. У мене не один екземпляр, в якого виявилися дітки. Отаким чином, я додам, до речі, фото мені прислали. Як ще дітки можуть зацвісти і дати плоди? Не тільки от таким варіантом. Якщо ви не відділяєте діток, то це буде просто букет з плодами, але трошки меншого розміру. Також хочу пересадити цим підйоми. Ну, гортензійкам широколистим виявилось трохи спекотно, тому вже багато повідквітало, але все одно вони дуже гарно, класно радують своїм цвітінням. Волотистим, звісно. Сонечко, то вподоби, але я не знаю, який це буде рахунок за воду. Тому що, щоб воно все так гарно виглядало, в таку спеку доводилось їх поливати і поливати. Це гортензія Фрамбонзін, і вона вже набирає свій колір. От там під збором стоїть авокадо, горщик в нього вже поламався, він, скоріш за все, вріс вже в ґрунт, бо я його з весни винесла. І над ним була дуже велика сусідська гілка від сливи.
одна гілка зламалась, іншому зрізали. І, звісно, верхівка підгоріла від сонечка. Бурчасот весь плодами, але сорт пізній, буде аж у вересні. Також меєри, які приймають участь, дивіться, вони класнющі, вони з плодами. Всім додала добривка Оскар Тінторі, що вони тут під сонечком поніжаться, стануть ще красивіші. Тож приймайте обов'язково участь. Ну, тут всім гортензіям все добре, їм все подобається, вони всі різні за формою, за кольором, за формою своїх квіточок оцих, в цих величезних бутонах. Всі вони різні, всі вони класні. Тож, для клумб вони просто неймовірні рослини. Тут ось варігатна, можна собі зробити гарну, класну клумбу. Ця ще гортензія буде запарлюватись і повинна бути максимально така насичено червона. Тож, все ще попереду, я вам її обов'язково покажу. Дракону також все добре. Тут пізніше треба буде трошки гортензі видалити, бо там є рододендрон, над яким вони також нависли. Тож можна квіти, до речі, зрізати в букетики. Зараз онук пішов в дитячий садочок, пробуємо. Тож будемо, позрізаю йому для дівчаток, для вихователів. І трошки звільню рододендрон, а загалом трошки треба прибрати світи, бо дуже густо вийшло. Тут також фрампонзін є, тож порівняємо його насиченість. Там більше притінок, тут більше сонечка. Полуничка з рожевими квіточками, ось там квітне, і є ягідки. Також манго, які приймають участь у розіграші. Манго сміливо можна вирощувати на балконах. Я додам фотки, як росло манго на балконі. На жаль, людина на окупованій території, і першу зиму склалися такі умови, що манго загинуло. Але я вам покажу фото. І ці рослини можна вирощувати вдома і отримати плоди. Підстрижена моя ялинка, вона виглядає наразі як чупа-чупс, її підстригли, а благородила, вона така класна стала, чудище дуже стало помітно, туди повісили ще таку хатинку для рослиночок. Ось дивіться, дуболиста гортензія змінила свій колір квітів. Ну, так прикольно виглядає. Дивіться, який він був білий-білий. Я вам показувала, як виглядали неймовірно білосніжні квіти, а зараз вони виглядають ось так. Тобто гортензія дуже прикольна. Прямо я вам скажу, дуже-дуже прикольна. І це її перше цвітіння. І ну, я в захваті, а ще повинні в неї пізніше змінитись колір листя. Тож будемо спостерігати. Оця смугаста також, вона вже вкорінилася добре із свого голландського ґрунту. І дивіться, які бутончики розкрила. Ну, також неймовірно красива гортензія. Тож світ гортензії він неймовірний. Світ рослин взагалі він такий неймовірний. Ну, спробуйте. Якщо вам подобаються такі рослини, тож обов'язково пробуйте. І ну, наступний рік тут буде все виглядати інакше. Тому що багато рослин було пересаджено саме цієї весни з горщиків. Дивіться, яка вона ніжно-рожева. І вона рожева так і є. На наступний рік вони ще більше розростуться. Я ще тут ріжу одну гілку вишні. Їм буде більше сонечка. І ця клумба буде виглядати зовсім по-інакше. Оранжевий квад заквітнув. Дивіться, які смугасті плотики у нього. Також рослинка класна. Вона від Антона з Нікополя. Ці мандарини також. Все добре з мандаринчиками з усіма. Одна плюмерія з бутонами. Тож скоро буде неймовірне цвітіння. Вона ще й класно так пахне. У мене їх декілька. І наразі я бачу бутони тільки на одній, на цій не бачу. Чи на інших я також не бачу. Так, тут з'явилася сітка, кумкват квітне, тож їм стало полегше. І ось ці гортензії, які я пересаджувала в горщики, вони, здається, стали виглядати краще. Вони позеленішали, мабуть, їм вже давно дуже не вистачало землі, добривка. І вони взагалом стали так класно виглядати. Цього року вони вже так і залишаться, а на наступний рік я подумаю, куди мені їх поставити, так що їм було більше місця. Отак на сходах стоять камелії, які пересаджені були. Є в них прирости,
Тож все добре. Отак, мікроцитруси. Вони також були пересаджені, збільшені торщики. Тож спокійненько нарощують свої малесенькі такі плодики. І поки що всі є на вулиці. Тут дитячий садок, кава, камелії. Мої Pink Everica, вони також були пересаджені. Я показувала, чому. Тому що просто вже коріння засвоїла свій ґрунт. І треба було збільшити. Дивіться, які вже класні бананчики Валентина. Тож пізніше все буде в продажу. І подивіться тепер, як обросли оці кави. Обросли вони дуже такі хорошо. Порівняно з тим, що тут були просто голі палки, наскільки я їх сильно обрізала, бруньки ще прокидаються, тож вони будуть ще пишніші. Тож, кава спокійно переносить такі екзекуції, як обрізання коріння при пересадці, як обрізати її всю крону, тому що вона вже не гарна. Дивіться, тут по стволу йде багато приростів, тож ще можна буде її формувати, і вона, як бачите, спокійно перенесла такі травми, як обрізку просто всієї крони, вони стояли просто голими палками. Але бачите, все добре, все з ними добре, все вони обросли класно. Тут також квітне дуже багато гортензій. Хтось ще тільки збирається квітнути, хтось вже змінює свій колір. Ще мої підщепи пересаджені, як тільки-тільки проклюне цю. Хоч одна брунька, буде робитися щеплення. Тут також, ось дивіться, цей мандаринчик. Ну, з рослинками загалом все добре, яке я привезла від Антона. У мене ще є карбобротус, якщо я правильно назвала. Ну, здається, так. Їстівний. Тобто плоди можна їсти. Карбобротус, здається. Нічого не припутала. Також пересадився і вже так класно себе почуває. Так, тут мої помідори огірки виїхали. Звідси назавжди. Тепер тут дітки ананаса. Тепер тут манго ще, який був також пересаджений позаду, там і підщепа, і молоді рослинки, і мої птахи на сонечку, як які періодично обливаються дощ, водичкою, дощиків немає. І дивіться, які класні жарнющі приросли в них пішли. Тож їх треба виносити, ну, на вулицю, давати їм такого сонечка з вітерцем. Там, мабуть, їм сонячно, але, ну, дуже спекотно і не продувається повітря. Нема там сквозняка, бо там є стіна. Значить, їй треба змінити місце проживання, треба подумати, куди їх поставити. Тож, з пітахаями також все пучком. Прирости ось які жирнюченькі. Значить, будемо думати, куди їх ставити. Також ананаси, які не дали плодів, від них відділила всіх діток, позбавила їх дітей. Пересадила, збільшила їм горщики і наступний рік буду чекати вже від них плодів. Далі в мене ще є такий ананас, з такими ось листочками. Я діток також залишила, але я не знаю, що це за ананас. Якого кольору буде плід, бо є рожевий плід, є з рожевою м'якотю. То що це буде, я не знаю. Діток я відсадила, раптом це щось цікаве. Та дітей я залишила, щоб були обов'язково дублі. Ось ця фарбанзін, вона заквітла раніше, і бачите, який вже в неї такий насичений рожевий колір. Ну, класнюче. Колір реально насичений рожевий, вони всі розквітають спочатку білі, а потім змінюють колір. Тож, все ще попереду. Дивіться, ця насичено біла, а ця вже така насичено рожева, змінюється колір. Чарівність гортензії, вона ще вся попереду. Також апельсинчик був дуже сильно зрізаний. Всі з приростами рослини, ну, все добре, спека на них не повпливала, ну, на деяких попідгорали листочки, але це не смертельно, і головне це було поливати. Ті рослинки, які я отримала, ось там мелароза, два штучки, і лайм мексиканський, я показувала їм вам пересадку. Показувала також таку рослинку, яку отримала минулого року. Вони всі пересаджені. Заміна ґрунту з додаванням тої глини, яка була у них. І, як бачите, з ними все добре. Так, над ними тут є невеличка сітка, бо для таких рослин залишати їх на спеці було б дуже
дуже травматично, тому над ними є сітка. Але рослини, як бачите, ось все з ними пучком, прирости, тургар набрали, все добре. Мій також милорозик, який пересаджений, нормально себе почуває. Тут також хаос із гортензій, більше, менше, вже які стали зелені, вже які почали змінювати колір. Ну і мандарини, все добре, все з рослинами добре. Бачите, яка чарівність цих гортензій, квіточки такі, бутони такі, бутони сякі. Ну, дуже класні. Тут у нас банани також на вулиці, гортензії, інжирики. Зараз знайдемо плодики на варігатному інжирі. Де вони тут були? Ось вони там є, також сорт пізній, тому вони будуть пізніше. Лохина, добре все. Ця вербах, коренішики, дерен. Ну, тобто тут все також добре. А єдине, що не добре, це ківі. Такі плоди будуть маленькі. Вони далі не стали розвиватися, а їм вже час достигати. Тож доля цього ківі буде зрізаний і буде перещеплений, тому що плоди дрібні. Який висновок можна зробити? В Іспанії також працюють падлюки, які або роблять пересорт, або навмисно щось там щеплюють не так, не знаю як, але вони також людський фактор віздіє. Плоди маленькі і він не голд, як би хотілося, тож доведеться зрізати і перещепити. Плодів багато, вони були солодкі, але вони були перші ріки зелені і маленькі, тому і може щось я йому не додала. Я вже тут кари насипала, вже замульчувала, він вже не пересихає. Ну, а як бачите, плоди не розвиваються. А ось мушмула германська. Як квіточка, так і плід. Це без проблем. Ну і, звісно, добре підріжу свого хлопчика ківного. Ківі-хлопчика. Бо якщо підріжу той, то і тут корона велика не потрібна. Поки воно все буде наростати, підсажу ще кілька кущиків лохини. Що добре росте таку спеку і без полива, це сорняк у сусідів. Він вище мене ростом. Під забором я там потравила все. А далі той сорняк росте. Квітний і буде сіятись у мене. Дивіться, як мене тут вже гарнесенько, чистесенько. Вже можна зробити обробочку від шкідників профілактично. Начебто в мене нікого немає із шкідників. Але все так добре підрізано, хорошо все просвічується. І можна ще й у вікно попшикати. Тож, дивіться, хащі стали вже такі більше рідкі. Заручно позаглядати у віконечко, і коли вікна відкриті, дуже добре робити обробки від кліщів, там від всяких шкідників, там ще десь. З вікна, до речі, теж видно, де можна які листочки прибрати. І все, зробити обробочки. А доправку я вже внесла. Ось ці дітки того ананаса з рожевими листочками, вони в такому стані дуже схожі на криптантоси, які біля тіланці. Тож, дітки є, дубліки є, раптом щось таке цікаве і дуже смачне. Дітки відсаджені, тут також дітки, і подивіться, оця короночка, яка діточка вже так навіть збільшилась, підросла з останнього ролика. Тож не поспішайте нічого викидати, поки воно повністю не пропаде. Ну, а це дітки гладенькі з іншого ананасика. Тож все попереду, все буду показувати. Начебто я всіх вам показала, раптом когось забула, а ви б хотіли дуже побачити, то напишіть. Ну, а далі просто спостерігайте, як вони будуть змінюватися, як будуть змінюватися рослини, як буде заповнювати зимовий садочок, тому що буде, як завжди, нічого не влазить. Всіх обіймаю, цьому до нових зустрічей. І не забудьте прийняти участь в розіграші в зборі грошей для Збройних сил.